За адресою колись дитячого садка в Сєвєродонецьку сьогодні розмістився Луганський обласний театр. У грудні 2014-го він переїхав з окупованого Луганська. Майже 100 людей працюють на другому поверсі будівлі. Ми так, чесно кажучи, нікого не попереджували, тому це зараз така ревізія буде. Так, ми з вами знаходимося зараз в Кравицькому цеху. Тобто тут створюються костюми майбутніх вистав. Тут працюють от наші майстрині. З Луганського театру взагалі нічого немає, ні декорацій, ні костюмів. Взагалі всі костюми є наші костюмерні, і вони були створені от нашими дівчатами, нашим кравецьким цехом вже багато. І є ж, ну, є такі, де ну, там 4-5 костюмів, да? Є такі, де і 20 костюмів. У нас за двома зайцями, я коли порахувала, їх було 70. А шили ми це не за повний місяць навіть. На півготовий костюмчик. Це хто? Це пошилися у дурні. А, це все пошилися у дурні? Так, це ми таке. Тканини немає. Угу. Михайло Миколайович. Ходімо туди. Доброго дня. Ось це костюмерний цех. Ліна, покажіть нам, де у вас зберігаються костюми діючого репертуару? 646 найменований, вместе с обувью. Це діючих, это діючих. Не считая подбора и не считая там... То, що своє буває, приносить. Був мальчик, худенький, стане мальчик большенький. Ну, знаєте, як це там? Створює так, в яких муках виходить це все. Ні, ну зрозуміло, творчий процес – це завжди муки. Це Іван Шербул. З нього розпочався оновлений Луганський обласний. На початку 2015-го він був першим і майже на місяць єдиним актором театру. Працював 30 років в Луганському театрі з 1985 року. Душа моя не могла там. Для мене стало зразу все чуже. Це утворився якийсь такий паралельний світ, із фантастичних фільмів. От є місто, але воно не те, не рідне, не рідна вулиця, не рідне місто. Навіть не рідний став рідний театр. Сцена Сєвєродонецького палацу культури. Її театр тимчасово орендує для виступів. Зараз репетирують композицію «За сном» Шевченка. Виставу готують до Дня гідності та свободи. Потім ми працювали в Луганську ще до всіх подій сумнозвісних. Ми працювали з львівським режисером Олексою Кравчуком. В нас в театрі «Ляльок» в Луганському була постановка «Сна». Саме за Шевченком. І наша прем'єра відбувалася у квітні 2014 року, коли вже СБУ було захоплено, коли вже ходили там всякі люди, не зрозуміло які, звідки. От. І коли вже тут, у 2015 році, постала така думка, що, можливо, треба зробити нам композицію літературну саме для, ну, для школярів, в принципі, для великого загалу. Я дуже радо взявся за цю роботу. Храми, школи, усе добро. Сам Бог у нас, та й тільки що. До окупації Луганська режисер разом з дружиною-актрисою служив в Луганському ляльковому. Після – невдала спроба влаштуватись в Чернівцях. Потім вирушили в Черкаси, тамтешньому драмтеатру. Не підійшли через вік. У трохи за 30 виявились за старими. Влаштувались в Черкаський ляльковий. Через рік дзвінок із Сєвєродонецька. Набирають трупу відновлений Луганський обласний. Ну, хто як не ми, розумієте? Ну, то от, в Луганській області було 3 театри державних. Всі 3 академічні. І раптом так сталося, що жодного нема. І коли випав такий шанс, ну, звичайно, це треба було робити. Так, зараз ми їдемо до театру, який буде колись театром. І в якому ми проводили раніше репетиції, ну, до того часу, коли там почався ремонт.
нас там були репетиції, ми там робили костюм, декорації робили. Ну, тобто там хоч, до речі, будівля ця. Знаходився у цій будівлі Сєвєродонецький міський театр драми. Ну, він вважався професійним, але це був муніципальний театр. Його немає, він ліквідований, тому що, в принципі, ну, ще до цих всіх подій. У 2014 році, на початку 2014 року, вже почалися проблеми з фінансуванням. Ну, тому що для міста, для такого міста, як Сєвєродонецьк, ну, дуже важко було для бюджету міста тягнути ну, цей ну, театр. Ну, не було б щастя, да нещастя помогло. Приїхав сюди обласний театр, і цю будівлю було передано обласному театру. І всі працівники, які працювали в міському театрі, вони зайшли до нас у штат. Завдання, яке поставлено головою області, він сказав, що, ну, що якщо ми робимо ремонт, то ми повинні його робити якісно, він повинен так виглядати, щоб все було збережено. Тобто вони зараз відшукують якісь, ну, там, технології, якісь моменти, як можна там відновити бути частина ліпнини. Ну, 52-го року будівля, і вона жодного разу не ремонтувалася. Цього всього не було. От ми зараз з вами стоїмо на підлозі, якої не було. Небезпечно, звичайно, а що його робити було? Ну, була необхідність працювати, і бо було велике бажання працювати. І, ну, а якщо велике бажання, то це ж не може бути перепоною ні перед чим. Відновлена зала умістить близько 300 крісел. Це вдвічі менше глядацьких місць, аніж театр мав в Луганську. Скоротились і репетиційні площі, а також приміщення для цехів. Ну, використовували як могли кожен сантиметр цієї будівлі. Ну, так будемо продовжувати і далі працювати. Сюди Луганський обласний театр переселиться вже навесні, кажуть в обласній військово-цивільній адміністрації. Контролюють здачу об'єкту, бо фінансують з облбюджету. Ремонт та оснащення обійшлися у 57 мільйонів гривень.